Щось всі коти тут ходять. Привіт. І що тут розбили? Разбили миску. Миску розбили? Да. І все? Да. Одну? Да. А такий був грохот, чуєш? Я просто упала сама вот эта стойка. А, я поняла. А був такий грохот, наче вони, я не знаю, що зробили. Хто? Тертушка. Понятно, ну грохот був конкретний. Капець, от гади. Мохнатки. Мохнатки. Всім привіт. Всем привет. Ми з Дашулечкою вирішили вибратися із дому. Да. Все, нічого не забула. Надо ж, я буду закривати дом. Ключі взяла? Ти взяла? Я взяла ключи. Пішли. Окей. От цього взяла? То мені не брати? Нет, только дом закрывай. Окей. Мы с Дашулькой растопили камин. Красота такая, теплота такая. Супер. У мене тут ось в мішечку лежать дровцятка. Таке тепло йде від каміна. Взагалі супер. Та взагалі класно. І будемо грати в шашки. Дубль 2, да, Даша? Будемо грати в шашки. Біну в лівсеях. Ну що, граємо? Да, что? У тебе тут такий творчий безпорядок. Так, оце ручка моя. Я нею пишу. Нет, это моя ручка, она мне надо... Ти бачила, що я в блокноті пишу нею? Чи не бачила? Моя. В цьому. Бачила чи не бачила? Моя. Ну, ти ж її не бачила до сьогодні. Бачила, я забыла. Дома. І що, ти її забираєш? Да. Що, серйозно? Да. А більш такої немає? А що ти мені пишеш нею? В школе там пишу. А чо? Що це за секрет? Що за секрет від мене? Бігом. Мультик. Що за мультик? Не Покажи. скажу. Ага. Значить, бачите, у неї од нас є секрети. Хотіла. А я оце половину використовувала. Ти другу половину не захотіла? Использую. Це ти походила, типу, вже чи що? Що, серйозно? Типа, да. То давай отак. І я походила. Даші треба вірша вивчити. Як називається? Сон. Ти вже багато вивчила? Біно, ти вивчив? Бібі, кс-кс. Кс-кс. Кажуть мені твоє кис-кис. А, ти походила, хорошо. Це щось я втикаю трошки. Давай, по-бистрому зіграємо. Давай, по-бистрому програєш і все. Я читала коментарі, мені писали, де я тупонула оце, так як зараз, наприклад. Я жорстко тупонула і ось тільки що походила. А тупонула я конкретно. Надіюся, і... Да. Слава тобі Богу. Тепер дивись знімательно. Раз, два, три. Раз, два, три. Ну, я казала, що ця ігра багато времени не займе. Ну, давай, Даш, давай трошки швидше. Ні, я пішла. Ну иди. Ну і пішла. Ну иди. Зараз ти програєш, і я піду. Давай. Ти типа спецом, да, чи що? Щоб програти? Та мені так не інтересно, все, я обиделась, я ушла. Прийдеш ти до мене грати, я откажуся. Все. Все? Не граєш? Не играю. Це що значить? Все. Все? Уходи. Ах, так? Що це таке? Що це за убожество? А ну, покажи мені. Що це таке? Боже. Творчество. І яке це творчество? Давай я тобі намалюю. Таке червоненьке. Давай.
Нет. А, значить, ні. Все. Все. Шкандаль. Забирай свої шашки. Все, пока, Дашка. Пока. Уходи. І дверь закрой. Ой, чуть мені пальця не одірвала свою шию. Придавила. Уходи. І дверь закрой. Знаєш таку пісню? Не знаю. Не знаєш. Я тебя не знаю. Ой, ну ми з Дашою дуркуємо між думаю, ви розумієте? Що ми шутимо? Воно диви викручується, тюлень Я наш. вообще себе мультик смотрела. Разочарование. Розочарування, що прикольний? А чого ти взагалі без мене мультик дивишся? Там воно якось по телеку... Нельзя смотреть. Слышь? Нельзя. Мне дай сушки отдай. Я не брала. Оно лежить коло гуся, Даша, алло. Короче, это мне папа помню показывал. Угу. Ксюша, белка. Белка посітила нашу собаку. Що ти стягнув воно? Даня? Тюлень. Спать не давав мені сьогодні? Приходить до мене, хоче спати коло мене. Ти розумієш? Все, Даш, я в камін більше не підкладую. Хватить. Вже хай перегорає, та хватить. Полюбувалися. Хватить. Все, уходи. Даня. Порозстелявся, що можна. Я походила. Угу, сидить, жде мене. А я ушла. Я не хочу грати вже. Все. Саме з собою то грай тепер. А чого ти прийшла до мене? Давай, пока я не передумала. А що це за движення головою? Давай, пока я не передумала. Ти готова проіграти? Готова чи ні? Питаюсь тебе я. Ти готова проіграти? Ты шахрай. Ні, звісно. Що таке кажеш? Щас. Ось зараз. В твоїх снах. Не, треба мовчати, я то ще проіграю точно. Капець. Ти ж його, підемо сюди. Трошки. Підемо сюди. Капець. Щось мені начало вже не дуже подобається. Слухай, мене вже всі диви отако на підхваті стоять. Ну давай, йди вже кудись. Я вже починаю хотіти спати. Дадя, де спи, ще радо. Я йому сьогодні спати не даю, щоб він ночі спав. Да, звісно. Ну, видно, да, що куди я не піду, везде вона мене клацне. Я навіть не знаю, що робити. Вообще. Піду отак. Ну да. Ну, да. Класс. Ой. Замурчательно. Якось я по-дібному почала, чи я не знаю, іграти. Що це? Що там думаєш? Ну ладно. Що ну ладно? То ж тобі ну ладно. Ну ладно. Та все, коротше. Покажу вже, як програла. Зараз у неї ход буде. Бачите, який? Я вже бачу. Ну да, так вот. Супер просто. От реально, диви. В мене тільки ця ось на убой, а чи ця на убой. Якщо цією піду, вона мене взагалі 2 рази хлопне. Тут хоч раз. Ну, типу, блін. Такого собі.
Ну і що? І мені зараз все одно йти треба. Коротше. Ні, так тупо я ще, звісно, не проігрувала. Ну, що прямо аж так. Мгм. Добре, що не отак пішла. І вбила 2 і зразу в дамки. Блін. Мгм. Сюди піди, теж 2 рази можуть. Ну, сюди підемо. Давай. А ще просто Марія. На-на-на-на-на-на. Наріна, та щоб трошки хоч якусь сохранити ще шашку. Ну давай. Та вже тут. Блін, я вже бачу, що тут безсмислено. Ну, реально. Що тут уже скажеш? Так, що ти? Ти не вбила мене. Все, ти походила. Ти не ти пішла в дамки, я твою штуку хоч одну. Це що, перша моя шашка чи що? Офігеть. Супер. Чи тебе наче руки мокрі? Чи ні? Да, якісь мокрі. Та що тут Де уже? ти походила? Ну, забрала ж твою, ти походила. Ходи. Так а що мені тут ходить? 3 шашки йти. Давай. Та, ну, смисл, ну, що? На убийство. Угу. Ну, тут уже понятно, що нічия тут немає смисла, просто це удовольствие тобі приносить, що ти мене тут докрякала. Що тобі все? Конечно. Ура! Я хочу одну. И то, потому что я тут Все, поки я не граю. играешь. Ні, Да. Меняемся. поки. Ну, коротше, це ми так доігралися. По дамки осталося. У мене ось жменька. Даші одна жменька. Все. Ну, це У меня дамка. больше. У тебе ровно так же, як у мене. Ой, куди ти підкладаєш вже? А, ти вже викладаєш?